Ніжинський хор «Народна криниця» відмовився виступати у російському центрі культури у Празі. З 29 по 30 жовтня колектив перебував на фестивалі і мав би його завершити виступом в університеті для студентів. Принаймні, так було вказано в програмі, яку з організатором обговорили заздалегідь. Проте їх привезли виступати для росіян. Коли ми приїхали по адресу по цьому, от перше, що я побачила, це російський прапор. Значить, я сказала хористам не виходити з автобуса і пішла виясняти, що це таке. Коли підійшла до цього приміщення, там написано російський науково-культурний центр. Ми туди не заходили, колектив навіть не виходив. Це було рішення 2-3 хвилин. Ми не виступаємо. У неприємну ситуацію колектив потрапив через організатора поїздки, який в контракті прописав одну програму і умови проживання, а потрапили ніжинці, як вони розповідають, у так звані бунгали, де навіть вітер гуляв у кімнаті. Кожен учасник ансамблю заплатив 120 євро за поїздку і очікував зовсім інших умов та ставлення. Ці сквозні дирки у цих бунгалах, в хатках. От, значить, дирки, ці матраси, як нас харчували, кормили просто мівіною. Розумієте, ми тоді вже на наступний день побачили у супермаркеті, що це, знаєте, як мівіна просто. От, розогріли, ми такі звернули увагу, що взагалі там багато хто навіть не їв. От, зранку таке саме. Тобто на ті гроші, які ми планували нормально проживати в Чехії, і на які нам були представлені от, дійсно в документах наш резерв, ми приїхали зовсім інше місце. Не виступати для російського глядача, а повертатися додому, вирішив колектив. Ансамблю «Народна криниця» вже 35 років. Співають вони виключно українські пісні. Тому запевнили, ні за які гроші не стали б виступати для російського глядача. Взагалі, «Ніжинська криниця» база знаходиться в Ніжинському коледжі, в якому співають наші діти з усієї Чернівської області. Окремо хочу сказати, то, що даний колектив є неодноразовий учасник як виїздів до Донецької та Луганських областей, де виступали з концертами для підтримки наших бійців безпосередньо в військових частинах, так і для жителів як до Луганської і Донецьких областей. В російський центр повідомили, що артисти колективу захворіли, аби не спричиняти конфлікту, а самі розвернули автобус і поїхали додому. Навчений досвідом керівництва «Народної криниці» закликає українців бути більш обачними і уважно обирати організаторів поїздки за кордон, аби не потрапляти у неприємні ситуації.